Вперше у Києві. Всеукраїнський флешмоб «Україна та світ святкують Різдво Христове разом». 2017 хористів та відомі люди України зі своїми сім'ями подарують киянам різдвяний настрій святковим співом. Приходь у неділю, 25 грудня о 15:00 на Європейську площу столиці та приєднуйся до особливої атмосфери справжнього свята. Пряму трансляцію заходу дивіться на телеканалі «Надія».